Вітаю вас. В ефірі «Акцентів» народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю вас. Вітаю глядачів. Приїхали ви у Тернопіль із якою метою сьогодні? Ну, я сьогодні відвідав місто Бережани, відвідав село Нагаєвище Бережанського району. Там жили мої друзі і помер мій товариш. Мені довелось на могилі побувати, я вшановував його пам'ять, плюс відвідав Бережанський замок, там є проблеми, звернулася громадськість, будемо допомагати в його реставруванні і збереженні цієї архітектурної пам'ятки. Переходимо одразу до найважливішого, до ситуації у зоні АТО. Зараз є інформація, що там ведуться обстріли. У Горлівці ви нещодавно повернулися звідти. Яка там ситуація? Ну, я 13 червня був в Маріуполі, спілкувався із секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Турчиновим, міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, з командирами частин, які на фронті, і з бійцями, багатьох знаю особисто, бо приймав участь в АТО. Ситуація дуже складна, Мінські угоди не виконуються, як ми прогнозували. На жаль, будемо казати, гинуть наші хлопці ні за що. Чому? Тому що от мій товариш, однокласник, танкіст Вітя Чапенко, він пише мені: дайте нам воювати, ми готові, дайте. Наших стримують, їх убивають, але ми виконуємо Мінські угоди. Ну, можна багато говорити про те, що Мінські угоди суперечать національним інтересам країни, народу нашого. От, але зараз, наразі, вони знаходяться в дуже підвищеному стані, дякуючи тому, що президент допустив наш в роботу в підгрупу по обміну полонених Медведчука, практично зупинився обмін полоненими, ведуться обстріли постійні, була спроба другого наступу на Мар'їнку, в Широкіно йдуть бої постійні. От, кожен день ми чуємо звістку про загиблих героїв, про поранених героїв. Я думаю, керівництво держави, і ми будемо наполягати на цьому парламентському тижні, потрібно переглянути свій підхід до ведення бойових дій на Сході. У нас вже є і перемоги. 13 червня виповнилась річниця визволення Маріуполя. Ну, для мене 13 червня взагалі залишиться, знаєте, днем, який забути дуже тяжко. Чому? Тому що рік тому, 13 червня, я особисто приймав участь у звільненні Маріуполя. До цього, як заступник командира батальйону «Азов», займався розвідкою в місті і добував інформацію, яка допомогла пізніше в штурмі. Скажу так, звільнення Маріуполя – одна перша перемога українських збройних сил в цій війні. Я вважаю, що цей день має стати національним святом. Згодом, звичайно, я переконаний, ми матимемо перемогу і звільнимо всю українську землю, яка зараз окупована, і Донбас, і Крим. Але... Скільки нам часу? Ну, треба, дивіться, треба розуміти, що все залежить від трьох чинників. Перший чинник – це готовність Збройних сил. Ми маємо готовність духу наших воїнів, але не готовність тактичну, не бракує підготовки, бракує техніки, бракує озброєнь. Зараз, користуючись передишкою, це є єдиний плюс від Мінських угод, ми переформатуємо своє військо, ми його переоснащуємо, ми його вишколюємо. Другий аспект – це політична воля керівництва держави до звільнення території. На жаль, її поки що немає. В щорічному посланні президента я не почув жодного слова, що ми колись в перспективі збираємося звільняти окуповані землі. Не почув жодного слова за звільнення Крима, взагалі Крим випав із щорічного послання президента. І третій чинник – це підтримка
наших дій в світі. Власне, ми починаємо програвати в цьому напрямку, тому що лобісти депутатів деяких злодійського блоку, а саме там Сергія Льовочкіна, вони притягують такі законопроекти, як про визнання батальйону полку Азов нацистським, ненадання Україні ПЗРК новітніх, от, і тому подібне. Тому треба говорити, що для готовності звільняти землю, окуповані території, потрібно нам в першу чергу перебороти тут залишки банди Януковича, залишки, недобитки регіоналів. Необхідно побороти корупцію. До речі, корупція є однією з складових національної оборони, боротьба з корупцією. Якщо ми цього не робитимемо, то ніколи нас не підтримує ні світ, ніколи ми не будемо бачити ту віру в очах наших воїнів, тому що їм кажуть сепаратисти, а ви кого захищаєте? Корупціонерів? І якщо наші воїни бачать, що дійсно корупція розцвітає, то легко посіяти сумніву. Тому нещадна боротьба з корупцією від найвищих ешелонів влади, президента, його адміністрації, Кабінету міністрів, Верховної Ради до сільської ради там, в будь-якому районі Тернопільської області. Повернемося ще до звільнення, до річниці звільнення Маріуполя. На урочистостях у своєму виступі Олександр Турчинов заявив, що площу Леніна у Маріуполі перейменують на площу Свободи. Це показник того, що став Маріуполь більш українським, чи того, що нарешті втілюється закон про декомунізацію? Я думаю, що це й одне і інше поєднано. Я думаю, що воля прогресивної частини маріупольської громади була поєднана з необхідністю рано чи пізно виконувати закон про декомунізацію. Тому що в Маріуполі завжди були сильні позиції комуністів. Але так, як вони підтримали окупантів, підтримали сепаратистів, то зараз їх там майже нема. Вони або втекли, або знаходяться в ув'язненні за свою не ідеологічну спрямованість, а за зраду батьківщині. Тому вважаю, що це перший крок в Маріуполі по декомунізації після того, як невідомі патріоти знищили всі пам'ятники Леніну в цьому місті. А в Україні відбуваються такі кроки? В Україні всі готуються до цих кроків. Закон про декомунізацію буде виконано однозначно, я в цьому переконаний. Єдиний, хто може стати на заваді, це Конституційний суд, куди звернувся злодійський блок. Але я переконаний, що навряд чи Конституційний суд, не дивлячись на те, що він створювався при Януковичу, допомагав Януковичу узурпувати владу, я не думаю, що він піде проти волі парламенту і волі українського народу. А з тими, хто буде ностальгувати і не захоче виконувати цей закон, що будуть робити? Яким чином не захоче? Якщо він буде публічно вести пропаганду комунізму, то за це є кримінальна відповідальність. Якщо він там любить червоний прапорець поносить просто, то буде штраф. Якщо він надіне ордени, чи будь-які відзнаки Радянського Союзу, нічого йому не буде, цій людині. Тобто все залежить від ступеню вчинку. Колись були герої комуністичного режиму, зараз у нас з'явилися інші. І після підписання закону про визнання бійців ООН УПА борцями за незалежність України, який запропонував ваш співпартієць, нові герої, чи буде нова країна після цього? Я б не сказав, що нові герої. Для мене, Роман Шухевич, Степан Бандера завжди були героями ще в школі, коли при Радянському Союзі, не дивлячись на те, що я родом з Полтавщини. Для мене взагалі велика честь, що і велике вважаю, що я виконав певну місію, що після майже 25 років боротьби за визнання ООН УПА я особисто приймав участь в цьому голосуванні. Я переконаний, що саме на героїчних постатях
бойовиків ОУН, вояків УПА будуть виховуватись і, власне, вже виховуються, навіть незалежно від держави, цілі покоління. От покоління, те, яке зробило Революцію Гідності, це молоде покоління. От вони сприймають і Шухевича, і Бандеру зовсім інакше, ніж навіть більшість їхніх батьків. Тому я вважаю, що це великий крок, цей закон, і саме на героїчних постатях цього етапу боротьби за незалежність країни треба виховувати нашу молодь, тоді ми будемо мати перспективу. Нові ідеали в нас, не нові, нові старі ідеали з'явилися. Як ви ще прокоментуєте втечу Клюєва і те, що ви вимагаєте відставки генерального прокурора Шокіна? Ну, абсолютно прогнозованою була втеча Клюєва. Коли просили зняти депутатську недоторканність Клюєва і одночасно не просили дозволу на його затримання і арешт, я ставив питання виконуючому обов'язки генерального прокурора в парламенті, пану Гузю, ставив питання, чому ви на Мельничука іншого просите затримання і арешт, а на Клюєва ні? Чи можете ви гарантувати, що він не втече? Той каже, так, можемо. Клюєв втік. Це доконаний факт. Клюєва бачили в Донецьку, потім в Москві він втік. Генеральний прокурор має нести персональну відповідальність, так як він підписує подання, і він не підписав на арешті затримання. От він має нести персональну відповідальність за втечу Клюєва. Цією персональною відповідальністю, на нашу думку, має бути відставка. Але, як кажуть, чим далі в ліс, тим товще партизани. Коли спалахнула база під Києвом, нафтобаза під Васильковим, вийшла ситуація, що де-факто власником нафтобази являється Едуард Ставицький, міністр втікач енергетики, екс-регіонал, а одним з співвласників де-юре, як оголосив голова СБУ Наливайченко, став один із заступників колишнього генпрокурора. Далі, в мене є 100% інформація про те, що прокуратура не дала, не звернулася до суду щодо арешту затриманих МВС, заступника директора БРСМ «Нафта» і головного інженера БРС «Нафта», які займалися підняттям октанових чисел в низькооктановому бензині, і під час цього процесу саме і стався вибух загримання. Вони не просять. І тому, на мою думку, Генпрокуратура покриває власників і юридичних, і фактичних. І за це має БРСМ «Нафта». І це вже друга причина, чому вона має піти у відставку. У нас, на жаль, закінчується час. Можете звернутися до тернополян, маєте нагоду, будь ласка. Шановні тернополяни, на вулиці йде війна. Війна на фронті на Східному, війна з корупцією на вулицях вашого міста. Звертаюся до вас з закликом бути жорсткими в цій війні і не давати можливості корупціонерам, жулікам всіх мастів дурити вас, користатись вашою довірою. В свою чергу готовий допомагати кожному українцю і допомагаю всім, хто до мене звертається, як до народного депутата України. Я вам дякую за розмову. І з нами дякую сьогодні... вам, що запросила. Дякую. І з нами сьогодні у студії був Ігор Мосійчук, народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка. До зустрічі.